Вчора був непростий день для Верховної Ради. Багато сьогодні ми чуємо звинувачень, хто винен в тому, що постраждали люди, постраждали бійці Нацгвардії, міліціонери. Це жахливо те, що відбулося під Верховною Радою. Це жахливо те, що хтось собі дозволив, включаючи жінки, які кійками били міліціонерів і бійців Національної гвардії. І моє відношення до тих, хто в цьому винен, хто це організував, хто це робив, вони всі мають відповідати по закону. Тому що перед ними стояли хлопці, які воювали на фронті, чи які завтра поїдуть воювати на фронті. Хтось з них міг загинути на фронті і захистити своїх близьких, а не загинути вже двоє на сьогоднішній день від кулі чи від осколка гранати. Цих людей, що зробили провокацію біля Верховної Ради, треба наказати. Наказати треба не тільки цих людей, які зробили провокацію біля Верховної Ради, а і тих людей, які таким чином намагаються просунути зміни до Конституції. Ви бачите, що воно не йде, ви бачите супротив залу, ви бачите, що половина залу, демократична більшість половини залу проти таким чином змін до Конституції. Тому що всі прекрасно розуміють, що там, де йде децентралізація міських і обласних бюджетів, да, частина грошей буде спрямована і повноважень на міські і обласні бюджети. Вводиться одноосібне призначення людиною, яка обирається раз на 5 років, префектів. З повноваженнями більше, ніж в кого сьогодні є в цій країні. І ніколи міські ради і обласні ради, міські голови і обласні голови обласних бюджетів не будуть працювати самостійно. Вони будуть повністю ще більше централізовано залежними від центральної влади. Цього ніхто вчора з демократичної більшості не хотів. Незрозумілими вчора були і статус Донбасу. Вся причина в тому, що це проходить тайно, цього ніхто не знає. Ніхто цих домовленостей і ніхто з жителів України до вчорашнього дня не знав, який текст Конституції наданий в зал для того, щоб вони його проводили. Тому вина тих, хто таким чином намагався і зробивши, по суті, вчора вперше коаліцію БПП Народного фронту і опозиційного блоку, якщо ви прослідкували, хто вчора в залі голосував. От вчора відбулося те, про що ми всі з вами чули у Відні, коли був підписаний пакт Фірташа-Кличко і президента. Перед тим, як вони пішли, як сказав Фірташ, один став президентом, а второй став мером. Ми добились того, що хотіли. От вчора ви побачили, як працює парламент. Опозиційний блок голосував разом з БПП і з Народним фронтом. Можливо, Конституцію треба міняти. І, напевно, її треба міняти. Але міняти Конституцію треба відкрито, винесеш, виносивши свої пропозиції спочатку на розгляд народу.